Усім привіт! Розказую, що далі відбувається з моєю Волгою, як вона змінилася за цей період, що було зроблено. Зараз все розкажу і покажу. Bring on your forces of nature. Bring on the storm that's raging. If you get lost in the shadows. Так, перш за все обробив проблемні місця, які були поварені. Вже згадуємо, що в минулому відео там була підварка. Проблемні місця, їх було кілька штук. Перше то водійське переднє, виходить, в ногах чуть-чуть. Далі пасажир передній так само в ногах, і на задніх арках там було трошки проржавівше. Так от, воно підварилося. Далі використовував мастику бітумну, якусь там звукоізоляційну, щось таке, якось там на їй написано. Показую, яка вона. Використовував я шпателі і її не розводив взагалі, в принципі, тому що на шпателі можна і не розводити так, якби. Далі є в планах там частину тої банки, точніше практично все піде, розбавиться і буде наноситися на дно машини. Так само будуть підроблюватися колесні арки, вони мають зашумовуватися. Локери, про локери я вже, по-моєму, говорив теж, але то вже набагато пізніше. Так от, далі було подаровано мені кумом, кум привіт, дякую велике, було подаровано пару балончиків фарби, пачка була віброізоляції 2,5 мм і вона вже успішно вкатана. Далі зняв я люк автомобільний, там є проблеми, він буде мінятися, оскільки рамка того люка дюральова, по-моєму, і кріплення лопнуло. Інакше таку саму частинку шукати я сумніваюся, що знайду, тому що я вже все-таки пробував. Далі машина повністю вже пофарбована. Повністю, точніше, перший шар. Має бути ще два. Або хоча б один мінімум. Так от, показую, що там зараз виходить. Наголошую, що шар все-таки тільки нанесений перший, він нанесений аби. Тож місцями ви можете бачити, що проступає, видніється ґрунтовка і що шар не повністю насичений. Це все поправляється, перший шар так і наноситься. Далі вирішив поекспериментувати з мастикою тою і попробував намазати невеличкий клаптик там на кришу зсередини. Побачимо, як вона буде працювати, чи буде вона гасити звук і той самий шум. Далі почав займатися внутрішніми роботами, так би мовити, як будівельники кажуть. Почав працювати з торпедою. Торпеда була зачищена, загрунтована і пофарбована. Пізніше є в планах ту торпеду зашумувати, тому що, нагадую, може хто знав, а може хто не знав, динамік у Волзі стояв один і стояв на торпеді. Тобто музика має йти звідти, а де музика, там вібрація і шум може бути лишній. Плюс до того вона мусова, щоб була перегородка звукова з мотором, з моторним відсіком. Тож, отак робиться Волга.
зараз вона в такому стані. Радий, що з'явилися в мене донати. Дякую велике кому. Дякую велике Вадиму Яцуніку своїми підказками, він мені де, щоб там допомагає конкретно. І можливо таке ще питання, може хто знає, клики бампера назад Волги. Тобто задній бампер треба 2 клики. Може хто знає, чи розбирається десь Волга, чи ще щось. Буду дуже радий вашій допомозі. If we could choose a prefer, so will you get touch